Так, а у нас вже в студії є гість Сергій Войченко, адвокат, кандидат юридичних наук, і будемо говорити, зокрема, про санкції від президента. Доброго ранку вам. Доброго ранку, пане Сергій. Ну, не для всіх він добрий, принаймні для тих, кому санкції ввели, їм точно не добрий. Так, так, до речі, ось сколихнула усіх новина, що Оксана Марченко йде в політику. От, на вашу думку, що вона там забула? І взагалі, чи вона підтримує такого мастодонта української політики, як Віктор Медведчук? Абсолютно нормальне рішення. Рішення жінки, яка підтримує свого чоловіка. Абсолютно нормальна реакція на дії влади, які не завжди відповідають вимогам чинного українського законодавства. І, в принципі, можливо, це якраз був той самий поштовх, який саме і спровокував таку дію від Оксани. Тому що вона, в принципі, уникала якихось публічних таких заяв. Більше ми її знаємо як ведучу на телешоу. Ну, і з її вже зверненнями зрозуміли, що вона ще була промоутером фактично 95-го кварталу, який до неї прийшов там у 2003 році, всією командою челембитно били, просили їх на телебачення допустити. Ну, допустила на свою голову, як то кажуть. Але чому вона раніше не йшла у політику? Чому саме ще раз хочу, мабуть, сказати, що чому це, мабуть, вона вам зможе дати відповідь на це питання, тому що ми ж не можемо за іншу людину давати відповідь. Але ми зараз можемо лише говорити про той її крок, і я абсолютно вважаю, що це крок справжньої жінки, жінки, яка підтримує свого чоловіка. Може комусь подобатися чи не подобатися, але вона дружина, вона має підтримувати свого чоловіка. Абсолютно прекрасне рішення, і я думаю, що навіть, можливо, вона знайде якийсь відгук в серцях українців, тому що в українській політиці жінок досить непогано сприймає. Ви думаєте, що її харизма може допомогти зняти санкції? Зняти санкції, звичайно, допоможе вже не харизма, а скоріше за все санкції зняти допоможе або зміна влади, тому що при теперішній владі орієнтуватись на те, що ці санкції будуть найближчим часом зняти, мабуть, ні. Але якраз для того, може, йде політична боротьба, для того, щоб повернутися на політичний олімп. А певні юристи вважають, що статус політика Оксані Марченко допоможе довести, що проти неї санкції незаконні. Дивіться, якщо ми говоримо взагалі про санкції щодо громадян України, то вони взагалі не можуть вводитися, я вважаю, як юрист, в даному випадку адвокат, що не можуть вони вводитися щодо громадян України. Тим паче з таким формулюванням, як фінансування тероризму. У нас передбачена кримінальна відповідальність за фінансування тероризму. Стаття 258 зі значком 5. Все. Якщо є фінансування тероризму, є кримінальне провадження, є підозра, і людина може захищатися. Якщо вони доводять це, ви знаєте, мені доводилося як адвокату нашій команді захищати людей по таких статтях. Це статті висмоктані з пальця, використовуються винятково для або перерозподілу ринка, або для того, знаєте, є таке гарне слово, для столування, да, для харчування саме Служби безпеки України. От з тими, що я стикався. Так. Причому, насправді, все на рівні, які там докази, чому нам докази не показують. Такі там докази, скоріше за все, рапорт співробітника Пупкіна про те, що йому другий співробітник, який трошки нижче ієрархією знаходиться в анатомії, розказав, що вони десь від агента X, або десь йому привиділось, що хтось фінансує тероризм. На цій підставі потім розривають компанії. Мені це нагадує вакханалію 2015-16-17 рік, коли в нас оцей спецдепартамент Майдану ще існував, коли вони брали торби і йшли по підприємцям з обшуками. Так, так. Причому прив'язували фінансування тітушок, тоді це була модна тема. Коли договорю, коли ти як адвокат приїжджаєш, кажеш: хлопці, ну я все розумію, їсти хочеться, під справою Майдану можна нормально грошей зрубати. Ви прийшли з обшуком в компанію, яка зареєстрована в 2017 році. Яке вона має відношення до Майдану? Пояснення:
у нас є оперативна інформація, бо ця компанія працювала з компанією, а друга компанія, з якою вона працювала, працювала ще з третьою компанією, але ця компанія вже була зареєстрована до Майдану. Ну, розумієте, ну, з таким успіхом, як можна, вони можуть вийти в розслідуванні самі на себе. Тому я вважаю, що при всій там, кому подобається, не подобається, ми ж зараз не з'ясовуємо, кому подобається один чи не подобається другий. Ми зараз говоримо про законність. Так. Я вважаю, що в даному випадку дуже вона сумнівна. Я зрозумів. Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то зараз ми можемо казати про те, що все, що відбувається з цим указом від Володимира Олександровича, це незаконно. Я вважаю, що це не відповідає вимогам законодавства і містить в даному випадку, якщо там якась є інформація, суспільство, принаймні, ми володіємо з тієї відкритих джерел інформації, якими ми можемо з вами оперувати. Можливо, там є щось таке, чого ми з вами не знаємо, от нам покажуть і ми всі сядемо. Да. Але я думаю, що українці оцінять це на сьогодні 22 число. До отримання нових платіжок лишилось зовсім небагато. І візьмуть українці нові платіжки і скажуть: вау! Тобто, на вашу думку, це може бути така ніби собі піар-кампанія, щоб відвернути увагу українців? Це може бути, ми можемо гадати, знову ж таки, це може бути перше, або піар-кампанія самого президента, або все ж таки такий непоганий меседж або непогана підтримка для рейтингу опозиційної партії, в даному випадку українці ображених люблять. Ну, чому? Навіть так. Да, тобто хід непоганий... такий конем, подвійний просто... хід. Може це бути. Взагалі. Знаєте, я от дивлюсь на цю ситуацію. Ми ж гадаємо з вами, ну, бути так, в даному ви... випадку оракулом досить складно. Я от не розумію тільки одного. Дивіться, от коли Петро Олексійович був при владі, так, був президентом, він ніякі санкції проти Медведчука не вводив, тим паче проти його жінки. І він апелював до того, що він громадянин України. Зараз Володимир Олександрович ввів санкції. І чи може... Чи можемо ми казати про те, що, можливо, влада там Коломойський посварився з Медведчуком? Це може бути так? Хто, ми ж з вами зараз не твір Чехова читаємо, хто з ким посварився, да, пам'ятаєте? Але в даному випадку, ще раз наголошуючи Петро Олексійович – прагматик. Причому прагматик досить серйозний. Він, на моє переконання, навіть перебуваючи на посаді президента, залишався винятково бізнесменом. І в цьому випадку він для себе чітко розумів одну просту річ. В нього там був бізнес, скандали з Липецькою фабрикою, скандали з поставками і так далі. Це було постійно, переслідували з поставками, до речі, потім оборонпром так званий, коли там генеральний прокурор виправдовував, що це вони не з Росії торгували, а це вони проводили спецоперацію, щоб завести такі потрібні запчастини. Але ж ви не розумієте, це не те, що ви подумали. Тому Петро Олексійович, він досить чіткий був прагматиком і для себе розумів, що, можливо, він не хотів йти на крайні міри, тим паче це могли призвести до певних фінансових втрат. Що в даному випадку спонукало Володимира Олександровича до таких дій, ще раз наголошуючи на тому, що в нього, звичайно, звичайно, там бізнесу в Росії нема. Так, якісь вони там роялті продали, якісь там проекти, щось у них там, втрати мінімальні. Але для мене це питання в тому числі може стати і певної боротьби на Україні, так, тому що відбувається спроба, можливо, просто переділу бізнесу, тому що активи, які арештовані, вони досить ліквідні, досить цікаві. І з одного боку. З другого боку, Петро Олексійович, мабуть, також розумів, що одноразова акція могла би до чогось призвести, але буде і закінчення президентського терміну, і після закінчення президентського, це сьогодні на горі, да? Завтра, після того, коли шахи закінчують грати, шахами, то ладья і король, і пішаки, вони опиняються в одній коробці. В принципі, президентство закінчиться. Можливо, це початок президентської кампанії, Володимира Олександровича. Можливо, це... Тобто другого строку. Так. Можливо, це про три конверта. Да, спочатку валимо на попередників, потім обіцяємо все покращити.
Ну, а третій конверт – віра, мова, нація. Тобто обіцяємо на патріотизм. Тому що, ну, сказати, що у нас щось покращилося – ні. Якщо виходите, я б на місці президента, і я переконаний, що мене б українці підтримали, в першу чергу вводив би санкції щодо антиукраїнських дій, щодо тих осіб, які створюють тарифний геноцид, не повертати трубу, яка, в принципі, для українців повернення цієї труби, так званої, да, Медведчука, в Україну, як націоналізувати назад, для українців на платіжках не відзначиться, а повернення обленерго, облгазів, повернення комунальних підприємств і саме державницька позиція, тут би була підтримка українців, українці б це відчули, а так, в принципі, це міжвидова боротьба, яка за якою українці спостерігають, да, цікаво. Так. Але ефект цього не буде. Якщо говорити так про реакцію ОПЗЖ, там назвали такі санкції, звісно, незаконними і політичною диктатурою, і пообіцяли, що все-таки будуть домагатися запущеної ними процедури імпічменту президента. Угу. З юридичної точки зору, наскільки це може вдатися? Ні, не вдасться ніколи. Це більше політична заява ОПЗЖ – це біг заради бігу. Вони, як героїчні монгольські комуністи, спочатку створять гору, потім героїчно її розберуть, результатом буде загальна втома. Чому? Це дуже просто. Той закон, законодавство, те, яке регулює імпічмент, воно передбачає вже на цій підставі підтримку більшості Верховної Ради. Більшості вони її не отримують ніколи. Тому це просто на цьому слова? Це такі гарні, гучні слова, це спосіб, знаєте, це як український карантин, в нього немає цілі, є лише шлях, то в даному випадку якраз це також дуже гарно звучить для тих, хто цього не знає, хто це не аналізує. Але по факту ні до чого воно не призведе. Ну, це як слону дробина, або як то можемо тут... Так, і ще от дорікаю за те, що засідання РНБО, коли ухвалювалися ці санкції, було вже вдруге за закритими дверима, тобто дорікають у непрозорості. Тут немає порушень з юридичної точки зору? Те, що вони були закриті? Ні, дивіться, питання закритості ми маємо з вами в комплексі розглядати. Лише з точки зору закритості, якщо розглядати, це підміна понять. Якщо ми будемо це розглядати з точки зору закритості, ми програємо, нас умисно вводять на це поле, тому що саме питання РНБО може проводитися і за закритими дверами, і в режимі таємності, і ніхто нікому там не повинен щось із нас з вами оголошувати. Якраз це от нас вводять в сторону від того поняття, що передувало цьому і чи можуть щодо громадян України застосовуватися санкції. Ще раз наголошую, питання фінансування тероризму у нас передбачено Кримінальним кодексом України. Є відповідальність, є підозра, якщо в особи, є можливість захищатись в суді. Фактично ввели санкції, а юридичного механізму захисту у людей просто немає. І у ваших колег-журналістів, які перед цим пали також жертвами цих санкцій. Тому що ввели санкції щодо однієї людини, а роботу втратили 1500 журналістів. Зараз ввели ще санкції, ще велика кількість людей втратять роботу, тому що це пов'язано з бізнесом. Але нічого в Всесвіті нікуди не зникає. Якщо в когось щось зменшується, то в когось щось прибуває. Якщо українці не відчули, що в них щось прибавилося внаслідок цих санкцій, то це не значить, що в когось іншого не прибавилося. Як казала влада, ми обіцяли, що буде краще, але ж ми не уточнювали кому. Але ж не уточнювали кому, так. Ну що ж, друзі, ось вам так думки, так, для роздумів, як то кажуть. Ну так. Кому краще, а кому і ні. Да, у нас сьогодні у гостях був Сергій Войченко, адвокат, кандидат юридичних наук. Пане Сергій, дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Дякую вам. Більше цікавих новин, більше епатажних інтернет-трендів та найбільше класного настрою у нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Ютуб-каналі. Підписуйтесь. Але щоб нічого з того, що сказав Макс, не пропустити, тисніть на дзвіночок.
We'll be right back.